Найбільше про дієвість санкцій та про спробу Росії їх обійти розпитаю Світлану Романко, засновницю громадської організації «Разом We Stand». Пані Світлано, вітаю вас. Доброго вечора. Отже, у Великій Британії уперше оштрафували компанію, яка надавала послуги з управління майном, ну, консьєржа, послуги консьєржа. Так, це прецедент, але сума штрафу 15 тисяч фунтів, майже 20 тисяч доларів. І з огляду на те, що серед можливих клієнтів компанії кремлівські гаманці, Алішер Усманов, Олег Дерипаска, чи зупинять такі штрафи компанії, які допомагають росіянам обходити санкції на мільярди? І наскільки їх може бути багато? Насправді ми розуміємо, що це копійки. Так, якщо що стосується штрафів, тим більше штрафів на сервіси, які надають серйозні послуги і на досить великі суми, це дуже малозначна сума для того, операційний ризик. Це жодного фінансового навантаження така сума не несе. Тут потрібна, звичайно, кримінальна відповідальність і потрібні мільйонні штрафи, не якісь кілька 15 тисяч фунтів, які дуже легко сплатити і навіть не помітити. Звісно, компанія, яка обслуговує гаманці, як ви вірно сказали, гаманці Кремля. Але ну і тут безумовно потрібно говорити про це публічно і звертатись до уряду Великобританії, який може рекомендувати, і це ж стосовно рекомендувати це стосовно тих правил, які впроваджуються по відношенню до контролю за такими порушеннями, але зрештою кримінальну відповідальність впроваджувати законодавчо. А у ЄС допомога в обході санкцій з початку цього року була криміналізована. А чи справді от у Великій Британії, яка займає жорстку позицію проти агресії Росії, от підхід до відповідальності за порушення санкційного режиму значно слабший? Так, це правда. Велика Британія – це, звісно, країна, великий друг України і говорить, досить жорстко висловлюється про російського агресора. І навіть недавно ми це бачили так на трибуні ООН від міністра Великобританії, досить такі сильні слова. Але було б добре, якби ці слова транслювалися, як ви кажете, у кримінальну відповідальність, у відповідні норми, які прийняті. Наразі Британія в цьому сенсі є значно більш лояльною до порушень, ніж Євросоюз та Сполучені Штати Америки. І тут потрібно дивитися на посилення таких санкцій. Потрібно приймати норми, які посилять відповідальність кримінальну та фінансову. Без того, що це буде зроблено на нормативному рівні, зміна не станеться. Але це проблема не тільки Британії, оскільки Британія, як ми знаємо, кілька днів тому вони впровадили заборону на 5 танкерів, які перевозять скраплений природний газ. Тобто рух потрохи вже йде, санкції трішки потрохи затягуються, так, намагаємось працювати так само з свого боку з британським урядом, але ця машина державна рухається дуже повільно і треба пришвидшувати, оскільки та шкода, яка заподіюється, незначна от такими штрафами, вона дозволяє і далі фінансовим, зокрема, компаніям ухилятися від відповідальності, повної відповідальності. І постає питання, кому це вигідно. Потрібно шукати, кому вигідно, і дивитися, як це призупинити. Ну, окрім кремлівських олігархів та злочинного режиму. Чи влада просто не дивилася у цьому напрямку, як це недавно відбулося, наприклад, у Франції, щодо скрапленого природного газу. Тому потрібна криміналізація допомоги в обході санкцій, вона, звісно, створить більш жорсткий такий режим, який неможливо буде обійти. І Велика Британія повинна рухатись до цього, для того, щоб допомогти нам припинити справжню війну і успішно завершити економічну війну на виснаження російської військової машини. А Сполучені Штати тут зайшли з віртуального, так би мовити, боку. Вони запровадили санкції проти російських віртуальних фінансових платформ, які використовують для відмивання грошей в Росії. А Держдепартамент навіть оголосив нагороду у 10 мільйонів доларів за інформацію, яка допоможе в арешті або в засудженні такого собі Сергія Іванова, засновника однієї з таких криптомереж. От хочу запитати, а наскільки потужна і поширена система обходу санкцій за допомогою криптовалюти? Те, що зараз зробили в цьому напрямку Сполучені Штати, це такий доволі перший крок, невеликий крок, тому що 10 мільйонів, як для ринку криптовалют, який зараз зростає шаленими темпами, так і для того розміру інвестицій, фінансових сервісів, які американські компанії досі надають російській інфраструктурі нафти, газу та вугілля,
вони є абсолютно неспіврозмірними. За даними разом із тем, ми дослідили, що близько 120 мільярдів доларів приватних грошей фінансових компаній Сполучених Штатів Америки, зокрема таких як BlackRock, як Berkshire Hathaway, які керуються Уорреном Баффетом, які мають, ну, такі, знаєте, подвійне обличчя. Вони пообіцяли допомогти Україні, але величезна кількість їхніх грошей ще допомагає, працює на Росії. Вони не хочуть їх звідти виводити, бо нафта і газ все-таки прибуткові. Криптовалюти – це добре, це сучасний ринок, так, так проводяться розрахунки, але потрібно повністю блокувати банківський сектор і потрібно блокувати усі фінансові послуги для Росії, які надаються приватними компаніями Сполучених Штатів. Інвестиції, позики, випуск облігацій, ну, дуже-дуже їх є багато, 6 видів ми нарахували. Треба від цього першого кроку щодо цього дикого такого ринку криптовалют, ми знаємо, він не завжди підлягає прямому регулюванню, потрібно переходити до повного блокування і припинення усіх старих контрактів, які фінансові установи Сполучених Штатів мають з російською інфраструктурою, з банками, з компаніями щодо видобування нафти, газу та вугілля. Існує така статистика, яка твердить, що в травні цього року лише 40% російської нафти і нафтопродуктів було перевезено танкерами, що підпадають під дію стелі цін. А решту 60% перевозили тіньові танкери. Так? І от наскільки, на вашу думку, ефективною і правильною є боротьба ЄС, Британії, Сполучених Штатів проти тіньового флоту Росії? Це дуже правильна боротьба, вона має бути сильнішою та швидшою, оскільки Росія множить ці танкери в великій геометричній прогресії. Вони, як тільки окремі танкери підпадають, ну, тобто стають видимими, так, або пеленгуються органами там, морської охорони, іншими, тому що це ж все можна відслідкувати і є служби, які цим займаються, так. Як тільки стають видимими, Росія тут же виводить на ринок нові і нові і нові, і наразі має вже кількасот. Зараз велика надія на країни, на північні країни, країни Балтики, Великобританії, бо саме через їхні води нафтові танкери возять цю нафту до інших країн. Вони йдуть таким обхідним шляхом, і цей шлях потрібно перекривати. Ну і ще одна сторона, така екологічна, загрозлива, якої зараз бояться ці країни, те, що танкери незаконні, тіньові танкери, вони розлиють нафту так при перевалці чи при якихось інших операціях, бо вони переважно старі, виснажені. І загине їхня флора морська і буде завдано їм дуже-дуже великий збиток. А збитки від забруднення нафтою нараховуються тут уже реально мільярдами. І з Росії стягнути їх буде неможливо. Тому я думаю, що є така і екологічно спрямована зацікавленість цих країн, не лише економічна. Взагалі потрібно тут діяти жорстко, чого ми ще поки не побачили ні від ЄС, ні від країн Великої Сімки в цілому, повністю заборонити ті танкери, які перевозять російську нафту вище цінової стелі. Повністю їх заборонити. Не дозволяти, одразу зупиняти, розвертати, не впускати в територіальні води. Це є можливо зробити, потрібна політична воля. Пані Світлано, дуже вам дякую за цю розмову і за вашу роботу. Це Світлана Романко, засновниця громадської організації «Разом ві Стенд».